Доброго дня. Ми працівники правоохоронних органів. Хочемо передати вам ці невеличкі пакуночки. Сподіваємось, вам сподобається. Дякуємо. Ми дуже сподіваємося, що нашими спільними зусиллями ми змогли вас підтримати, адже зараз дуже важливо залишатися небайдужими один до одного. Ми сподіваємось, вам подобається наше місце. Подобається, місто дуже гарне. Дякую. Працівники правоохоронних органів за власні кошти, за власної ініціативи зібрали пакуночки людям. Будемо намагатися і надалі допомагати.